Всім привіт! Мене звати, як завжди, Влад, і це зовсім, напевно, не стандартне відео для мого каналу, але, надіюсь, воно... Я ще спригну з кроваті. Але, надіюсь, воно буде дуже корисним, тому що це буде розпаковка мого нового об'єктиву. Мені прийшла з нової пошти оповіщення, що вже посилка, можна її забирати. І цей об'єктив, я думаю, ви догадалися з назви відео, називається Sigma з фокусною відстанню 16 мм і діафрагмою 1.4. От зараз ви бачите картинку на один з моїх об'єктивів. Це кітовий об'єктив до моєї камери. Ой, не пам'ятаю, як... 16-50 читаю на ньому. 16-50 фокусна відстань, плаваюча діафрагма. Картинка ззаді не дуже розмита. От, але. У мене є ще ось такий от об'єктив від Sony з фокусною відстанню 35 мм і діафрагмою 1.8. Але оскільки в мене камера не full frame, у мене кропнута матриця і мені потрібно дуже далеко відходити, щоб себе знімати. І іноді мені навіть не вистачає всієї квартири, тому я вирішив завести собі широкоформатний, ширококутовий угольний об'єктив, який дасть мені більше свободи в зйомці і дасть більше якісного контенту саме для вас. Отож, пішли забирати і розпаковувати, і дивитись, як це все знімається і працюється. Вау! Я прям навіть бачу на моніторчику своєї камери, наскільки задній фон розмитий, на діафрагмі 1.6. Ой, але монітор не скинути, а якщо ми поставимо діафрагму ще менше, то взагалі буде кайф. Та ти що? Прям супер, те, що я хотів. І, ну, я надіюсь, сподіваюся, що на екрані видна різниця навіть не озброєним оком, навіть люди, які в цьому, напевно, не дуже розбираються, вони побачать, наскільки задній фон став розмитішим, так? І наскільки ми можемо трошки відкоригувати, напевно, налаштування камери, от, і давайте познімаємо якісь тести, прикольні, круті, не знаю, наскільки прикольні, наскільки круті, і... Надіюсь, вам якість картинки сподобається ще більше, і ми з вами будемо частіше бачитись в якихось таких от форматах, де в мене тут такі вазончики ростуть. От, давайте подивимось тест. Ось, в принципі, все. Це таке було коротеньке відео про мою нову покупочку. Надіюсь, воно вам сподобалось. І я гадаю, що даний об'єктив, напевно, дуже офігенсько підходить для початкових, а можливо і не для початкових ютуберів, тому що він дозволяє вам знімати з дуже відкритою діафрагмою, як 1.4, тобто можна і предметну якусь зйомку, якісь гаджети, якесь ще щось таке, ну, і тому подібне, да? Так? І ви можете навіть обійтися без штатива, на якому я зараз знімаю сам себе. Ви можете просто покласти камеру на стіл з даним об'єктивом, за рахунок того, що це ширококутний, угольний, форматний об'єктив, ви зможете зняти себе повністю з класним розмитним фоном, і камера при цьому, мікрофон камери буде знаходитись відносно близько до вас, і вас буде чути і видно дуже прекрасно. Тому, мені здається, це універсальний об'єктив, який потрібен кожному, і тепер мої відео будуть ще крутіші і ще якісніші. Дякую за перегляд даного відео, і до зустрічі в наступних відео на моєму каналі.